Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 70 працівників Старокостянтинівської райлікарні сьогодні перекривали дорогу на в'їзді в Старокостянтинів. Про це розповіла кореспондентка Суспільного Світлана Поробок, яка зараз працює на місці події. На цих кадрах ви бачите, як відбувалась акція протесту. Тривав мітинг з 15 до 16. 10 поліцейських охороняли громадський порядок під час перекриття дороги. За словами голови районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрія Сторожука, це мітинг з вимогою скасувати рішення районної ради про призначення виконуючого обов'язки директора комунального некомерційного підприємства та призначити на цю посаду до завершення конкурсу працівника закладу. Поспілкуватися з головою районної ради Михайлом Ясніком нам не вдалося. В приймальній секретарка сказала, він на лікарняному. З Оленою Фурсовою ми зустрілися. Вона каже, якщо буде рішення окружного адміністративного суду про складення неї повноважень, вона їх складе. Нагадаю, працівники Старокостянтинівської райлікарні вчора подали позов до суду з вимогою визнати рішення райради про призначення виконуючого обов'язки директора закладу Олени Фурсової незаконним. 8461 особа захворіла на грип та ГРВІ на Хмельниччині на четвертому тижні поточного року. Це у півтори рази більше порівняно з попереднім тижнем, каже лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, показник захворюваності на 100 тисяч населення перевищив пороговий рівень на 3,2%. Це найвищий рівень захворюваності з початку епідсезону. Захворюваність зросла практично у всіх регіонах області, крім Теофіпольського, Вінковецького, Ярмолинецького і Старосинявського районів, додає Лариса Калінер. Захворюваність підтримується, як і раніше, за рахунок дитячого населення, питома вага якого становить серед усіх захворілих більше 67%. І більш госпіталізованих на четвертому тижні було десь 3-4%, а зараз 5%. І цікаво, що якщо раніше більше госпіталізувалися маленькі дітки, то тепер найбільше госпіталізуються школярі 5-14 років, найменше – старші школярі 15-17 років. Лариса Калінер радить вживати заходів профілактики грипу та ГРВІ. Мийте руки, мийте з милом після транспорту, грязними руками, не торкайтесь ні очей, ні носа, ні рта. Це вхідні ворота інфекції. Дуже непогано вимивати кожний день пазухи носа з милом і водою простою. Не забувайте про вітамінні, такі як капуста, морква, буряк. Природні фітонциди, чесник, лук, хрін. Витримуйте мінімальну відстань від людини, яка чхає і кашляє. 1,5-2 метри. 80 тонн піщано-сольової суміші сьогодні висипали на дороги обласного центру під час снігопаду. Про це Суспільному розповів начальник управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, стільки необхідно для одноразової обробітки доріг. Додає, за ці тижні зимового періоду витратили на 2,5 рази менше суміші, ніж минулого року за той самий час. Близько години діставалася з проспекту Миру на вулицю Інститутську. Хмельничанка Ірина Антонюк розповідає, зазвичай цією дорогою їхала 25 хвилин. Я взагалі водій, але сьогодні я без машини. Але, ну, як на мене, дорога почищена десь з 9 годин десь приблизно ранку. Бо до 9 були страшенні пробки, ми добиралися по справах і ми запізнилися все-таки. Водій Олег Глега каже, їхав на роботу о 8 ранку, то дорога була почищена від снігу. Сніг зранку почав йти, я вже їхав, скільки ми десь, без чогось 8 на роботу, вже цей, почали чистити, посипати, то в принципі дорожні служби нормально працюють. Тут поки що от біля філармонії нормально почищено. Я ж кажу, зранку їхали на роботу, теж непогано. Ну, за останні роки з претензій нема до того, що як чистять, як посипають. Сергій Резнічук теж водій, вважає, дорогу посипали спеціальною сумішю та не чистили. І ніхто не чистив, її тільки просипали, що я бачу. І зараз за 20 хвилин друзі б'ють, хто їх де чистить.
Начальник управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василь Новачок каже, сьогодні задіяли усю снігоочисну техніку. О 7-й годині ранку дощ перейшов у сніг і відразу чергові автомобілі виїхали на посипку доріг міста Хмельницького. Загалом працювало 11 посипальних автомобілів і 6 тракторів працювали на тротуарах щодо прибирання з тротуарів снігу. Також до прибирання снігу було задіяно 60 двірників. Загалом за сьогодні висипали 80 тонн піщано-соляної суміші. Додає, 80 тонн суміші необхідно для того, аби один раз посипати дороги міста. Каже, цього зимового періоду витратили в 2,5 рази менше суміші, ніж минулого року. Ми вже витратили 800 тонн солі, 800 тонн піщано-соляної суміші. Дуже часто доводиться посипати, навіть не будучи, коли не було снігу, просто є якийсь туман. На ранок починається морозець, воно підмерзає і вже відповідно машини виїжджають на просипку. Виконуючи обов'язки начальника служби автомобільних доріг Хмельницької області Василь Гордєєв розповів, на дороги національного та міжобласного значення висипали 1200 тонн піщано-сольової суміші. Каже, розпочали обробляти дорогу в 5-й годині ранку. Задіяли 35 одиниць техніки. Станом на 10-ту ранку 125 одиниць спеціальної техніки із 331 наявної. Першочергово було оброблено протиожеледними матеріалами дороги національного і міжнародного значення. Для того, щоб уникнути ожеледиць. Після того, як спрацювали протиожеледні матеріали, утворилася так називаємо каша на дорозі, і автомобілі за допомогою відвалів скидують кашу, щоб не утворилося в майбутньому ожеледиць. Завідувачка сектору прогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина розповіла, до кінця тижня невеликі опади, температура повітря суттєвих змін не зазнає. Погодою продовжує керувати активна Атлантика. На Хмельниччині 30 січня невеликі опади, на дорогах ожеледиться. Вітер західний 7-12, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі по області мінус 3, плюс 2, в обласному центрі близько 0 градусів, а в день по області 0,5 і в обласному центрі до 2 градусів тепла. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 5 нових тролейбусів на автономному ходу сьогодні презентували у Хмельницькому. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, вартість одного тролейбуса – 8,3 мільйони гривень. Сполучатимуть нові тролейбуси два мікрорайони Хмельницького – Південно-Західний та Ракове. Частину нового маршруту транспорт долатиме без контактної мережі, саме на тих вулицях, де вона відсутня. На автономному ходу новий тролейбус долає відстань до 21 кілометра. Запрацює новий маршрут номер 4 від завтра. Ми рішенням сесії міської ради взяли в лізінг на 5 років, але надіємося, що ми швидше виплатимо в залежності від надходження до бюджету. Тролейбуси, звичайно, не такі, як усі, візуально то вони похожі, але цей тролейбус має можливість їхати до 20 кілометрів без контактної мережі. Тобто місто розбудовується, є місця, де немає контактної мережі. На сьогоднішній день надзвичайно дороговартісна ця процедура побудувати контактну мережу. Ну, як приклад, одна тягова підстанція коштує порядка 40 мільйонів. З 1 лютого розпочинається навчальний процес у філії Хмельницької дитячої школи мистецтв у мікрорайоні Дубове. Функціонуватиме філія на базі навчально-виховного комплексу номер 2. Тут працюватимуть музичне, хореографічне, театральне та образотворче відділення. Заступниця директора з навчальної роботи школи мистецтв Олена Дудар розповідає, з 1 лютого у філії розпочинається навчальний процес у відділеннях образотворчого та театрального мистецтва і народної хореографії. Написано понад 150 заяв від батьків, і вже ці діти після прослуховування можуть приступати до освітнього процесу. Розпочався процес в січні, а повноцінний навчальний рік вже буде з 1 вересня. За словами Олени Дудар, відкриття філії школи мистецтв посеред навчального року зумовлено фінансовими чинниками. Фінансовими роками живуть економісти, скажімо, ті люди, які приймають певні рішення про відкриття тих чи інших навчальних закладів. Школа мистецтв, яка зараз на даний момент вже має 20
восьмилітню історію, так само почала свою роботу з 1 січня 1991 року. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!